Сьогодні ми приготуємо магистральні огірки добові. Для банки ємністю 1 літр нам потрібно 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, вода, огірки, чесник та кріп. На дно банки складаємо кріп та половину чеснику. Складаємо огірки. Другу частину чеснику. Цукор та сіль. І в кінці додаємо кріп. Заливаємо кипятком, закриваємо кришкою, даємо вихолонути та ставимо до холодильника.